Розбиті вікна, зіпсовані сидіння та розписані салони. У Дніпрі від рук вандалів страждає громадський транспорт. Зіпсоване майно відновлюють коштом бюджету громади. Зокрема, у 2020 році з міської скарбниці витратили на це 8 мільйонів гривень. Деталі у наступному сюжеті. Вандалізм у громадському транспорті – нагальна проблема чи поодинокі випадки? Ми поцікавилися на зупинках у дніпрян. Ну, є, буває, що нормально так розписано. Ну, останнє время не стало я бачити цього. Раніше як-то було сильніше, а зараз, може, доганяють за це, я не знаю. Розбитих стекол точно не наблюдала, а надписи, ну, реклама в основному. Останнє время ні, не часто. А ось комунальники кажуть, стикаються з випадками вандалізму часто і густо. Розбиті вікна, розписані маркерами вагони, подряпини на склі – найчастіші прояви вандалізму у громадському транспорті. Інколи через пошкодження вагони доводиться навіть знімати з маршруту. У департаменті транспорту підрахували збитки через вандалів. Тільки торік це обійшлося міській скарбниці у 8 мільйонів гривень. Деякі з них ми змогли знешкодити вандалів, тобто віднайти їх, і зараз притягуємо до відповідальності адміністративної. За 2018-2020 рік понад 100 тисяч сплатили вандали за спорчений рухомий склад. Але треба розуміти, що адміністративно дуже важко притягати до відповідальності. У третьому трамвайному депо кажуть, написи на обшивці, пошкоджені сидіння, наліпки, гумки. Звичне явище. Лагодити та прибирати доводиться оперативно. Від вандалів страждає і дніпровський метрополітен. У порівнянні з 2020 роком збитки на ремонт зіпсованих елементів зросли вдвічі, кажуть у підземці. Перше, наперво, це биття скла. Друге, звісно, і по важливості, це, безумовно, фарбування вагонів. Третє, вже таке мілке, ліплять жуйки на мраморні плити, десь мазнуть фломастером, а воно з мрамора дуже погано відшкрябується. За псування комунального майна розплачуються самі ж дніпряни власними податками, нагадують чиновники. Крім того, за такі необачні дії передбачені адміністративна або ж навіть кримінальна відповідальність. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».